Всього за 100 тисяч доларів можна буде у майбутньому злітати на Марс. Таку ціну спрогнозував винахідник Ілон Маск. Але говорив не про перші туристичні польоти, а про час, коли колонізація стане реальністю. За словами Маска, польоти на Червону планету стануть буденністю. Вартість квитків спочатку буде півмільйона доларів, потім 100 тисяч, а далі ще нижче. Він переконаний, що більшість людей в країнах з розвиненою економікою зможуть продати свій будинок на Землі і переїхати на Марс. Факти. Ми працюємо для вас.